Статистика перемир'я. 56 українських бійців загинули і понад 300 поранені за час режиму припинення вогню. Окрім того, вбито 32 мирних жителів. Також за час дії Мінського меморандуму бойовики 1200 разів порушували його умови. Тобто першими відкривали вогонь. Я нагадаю, що 5 жовтня минув місяць дії перемир'я між Україною та керівниками самопроголошених ЛНР та ДНР.